Ми зараз знаходимося в мистецькому арсеналі на виставці «Андрій Сагайдаковський. Декорації ласкаво просимо». Ми почали з цієї зали нашу екскурсію, тому що ця зала орієнтована на відвідувача, який ще поки що не став глядачем. І зазвичай ми тут на стіні пишемо наш кураторський текст, який пояснює глядачеві, майбутньому глядачеві, те, що він побачить на виставці. Тобто це якісь маркери, які вказують дорогу і ті точки, на які потрібно звернути увагу. Коли ми говорили з Андрієм про цей простір, він дуже хотів зробити інтервенцію сюди, в цю холодну інституційну залу. І спочатку це були фотографії дітей, які займаються спортом. Вони, можливо, мали бути розміщені на стінах, можливо, на колонах, але потім від цієї ідеї ми відмовились. І залишились тільки ці три слова – олімпійська тріада – Сітіус, Альтіус, Фортіус. Коли ми вже завершили твір наш в тих залах мистецького арсеналу, Андрій Сагайдаковський вирішив дописати до цієї олімпійської тріади додатково важливі, на його думку, слова, які були би ключами до його образів на виставці. Це його пояснення виставки. Воно, звісно, не таке, як наше кураторське, але дуже важливе. Коли Андрій Сагайдаковський приїхав в арсенал, він вирішив почати з цієї стіни і з портрету хлопчика. Як ви побачите, ми стоїмо на цій амфіладній лінії, яка, в принципі, тримає всю цю композицію, всю цю тотальну інсталяцію, весь цей єдиний твір. Хлопчик на протилежній стіні, в останньому залі мистецького арсеналу, зображений дзеркально. Мистецький арсенал – це дуже великий простір. Ця права його частина, праве крило, як ми кажемо, займає 4000 квадратних метрів. Висота наших гіпсокартонових стінок – 5 метрів висотою, а відстань між колонами майже всюди 7 метрів. Цей простір дуже домінує. І кожен художник, який сюди потрапляє, якось думає, як взагалі тут зробити виставку, як представити свої роботи, стикаючись з цим простором, дуже часто губиться. І, можливо, в Андрія Сагайдаковського теж були на початку такі побоювання. Так і в нас були певні перестороги. Адже ми знаємо, який цей простір складний. Маленькі роботи тут стають ще меншими, а такі, як нам здаються, середнього розміру, там, наприклад, 2 метри, тут можуть виглядати як зернята. І коли Андрій Сагайдаковський, коли ми з ним довго говорили про те, як взагалі, що робити з цим простором, він сказав, що арсенал не можна побороти, з ним можна тільки укласти договір. І давайте подивимося, що ж це за договір і які там пункти прописав художник. В першу чергу, звісно, це колір. Як ви бачите, ми повністю відмовились від наших класичних білих стін. Жовтий колір, він в даному випадку розширює простір, а сірий його поглинає. Крім того, сірий колір нанесений в такий класичний, як казав Сагайдаковський, спосіб євроремонту. Тобто це все задуто з пульверизатора такого технічного. Жовтий колір, це картина. Жовті стіни – це мурали, картини. Цей сонячний жовтий, він не однотонний. Нанесений він спеціально шваброю, і художник сам особисто цю стіну замалював. Це одна з його знахідок, до речі.
Цей жовтий, він неоднорідний і додає самому кольору драматизму, динаміки, вітальності. Цей принцип, до речі, був використаний Андрієм Сагайдаковським ще 92-го року на виставці номер 1 в лабораторії Центру сучасного мистецтва замок Уяздовський. До речі, куратором там був Марек Гожджевський цієї виставки. Пізніше Марек був також нашим співкуратором виставки, яка була в паралельній програмі першої Київської бієнале сучасного мистецтва «Арсенали 2012». На другому поверсі її називалась вона «Подвійна гра». Автор відразу зрозумів, що цей простір, так як він поділений на зали, так і треба ділити. Кожен зал в нас присвячений окремій грі. Це ігри видумані, а іноді це справжні ігри, хоча вони теж можуть бути метафорами. Тобто це все не так однозначно. Ми знаходимося в залі «Культура». Про що ця гра? Можемо собі вигадати. Культура може бути всім чим завгодно в нашому житті. Це і агрокультура, це також про культуру споживання їжі, про візуальну культуру, ну і так далі. Ще ми мали завдання, таке наше кураторське побажання в цій виставці розмістити роботи різних років, різних напрямків, різної техніки в просторі. І до цього залу ми підійшли вже в останню чергу, можна так сказати, в одну з останніх черг. Вже коли були виконані ці два портрети і також мурали в ще 3 залах. Колір стін тут сірий, він мусить поглинути зайвий простір. Також він виділяє роботи зі стін, і ми бачимо, що це вже об'єкти. Це картини, які в даному випадку є об'єктами, тому що наша інсталяція тотальна, вона складається з багатьох різних художніх творів. Так само в нас в цьому просторі є відео Андрія Боярова, дуже цікаве тим, що це 91-й рік, і це такий документальний фільм про Андрія Сагайдаковського, знятий в його майстерні. І тут є 26 тих робіт, які потім з часом втратилися в Польщі. Зараз ми можемо подивитися на них лише завдяки цьому відео. Також на відкриття приїжджав ще один друг, який зараз живе в Сполучених Штатах Америки, Сергій Братковський. Андрій Бояров, Сергій Братковський, Андрій Сагайдаковський товаришували ще в часи навчання в політехнічному інституті. Ці роботи виконані в різних техніках, вони різного часу. Більшість на килимках, але також в нас є на полотні, на підрамнику роботи. Цей зал-галерея. І тут ми хотіли показати різні варіанти того, що робить художник. В цьому залі можна побачити, як художник взагалі працює з матеріалом. Він працює зовсім інакше з полотном, ніж з килимком. Всі ці переплетіння, текстури, нитки, він підкреслює фарбою. Або не тільки фарбою, тому що ми знаємо, що він працює з різними матеріалами, і органічними, як то яйця, наприклад, або соки ягід чи овочів. Але важливо зрозуміти, що він знаходить в кожному цьому килимку щось органічне і підкреслює це, чи то дирочка десь протерта. Також ми бачимо ці краї, і іноді такий дуже зрозумілий, кічовий килимок, але в Сагайдаковського він перетворюється на зовсім дещо інше. Він залишає ці зрозумілі нам колір, як от, наприклад, в тому червоному, китиці якісь, облямівки, але додає тоді якісь дуже лаконічні кольори, чорний, білий і написи іншим
якимось жовтим, наприклад, кольором. Зараз. Є, бий. Ми вибрали роботи з багатьох колекцій, і коли перед тим, як їх експонувати на стінах, ми їх розклали на підлозі. Але на підлозі, вони плоскі, на підлозі взагалі було важко зрозуміти, як ця робота буде виглядати на стіні. Тому що, в принципі, ми звикли до живопису, який на підрамнику, і коли він стоїть біля стіни, в принципі, зрозуміло більш-менш. Лише вибрати висоту потрібно. А тут плоскі роботи і, чесно кажучи, в перші хвилини трошки було так боязко і нам, кураторам, і самому художнику. Тому що уявити це на стінах – це одне, а коли вже ми почали їх розкладати, виявилось, що деякі роботи просто переміщалися декілька разів між залами. Прибиття цвяшками або чимось таким гостреньким килимків до стіни – це не брутальний, а органічний спосіб для цих робіт. Тому що всі ми розуміємо, як все це відбувається в домівках людей, коли в них на стінах висять килимки. Це не якась специфічна галерейна підвіска. Це так, що знаходимо під руками, і, в принципі, це один з методів Андрія Сагайдаковського – працювати з тими матеріалами, які трапляються на очі. Інакше вони не кріпляться. Але тут теж є певні закономірності. В принципі, завжди ці килимки Сагайдаковського забиваються десь в ті самі дирки, які були вже до того зроблені на інших виставках. Взагалі, Сагайдаковський каже, що його роботи не можуть жити в майстерні, вони потребують простору, експозиційного простору, в майстерні вони помирають. Тут їхнє інше життя. Коли Андрій Сагайдаковський приїхав до Києва, а він приїхав за 2 тижні до такого умовного відкриття виставки, вже, в принципі, стіни були помальовані, всі сірі стіни були помальовані, були лише ці місця для жовтих муралів з жовтим фоном. І він дуже просив, щоб ми його поселили дуже близько до Арсеналу, і він не витрачав час на добирання, тому що він взагалі дуже не любить Києва, і він йому видається агресивним містом. І Сагайдаковський жив тут поруч на Цитадельній, і він приходив сюди, в мистецький арсенал, в 9-й годині ранку і працював до обіду, потім відпочивав. Взагалі фізично дуже важко, звісно, працювати з такими великими стінами за об'ємом. І після того, як вони були вже помальовані в жовтий колір, він наніс ці зображення і написи, цю розшифровку Дупака за допомогою своїх ескізів, які він готував ще у Львові в своїй майстерні. Взагалі, робота зі стінами, якщо так можна сказати, це такі монументальні речі, були вже і раніше в творчості Сагайдаковського. Можна згадати 93-й рік і таку знакову для українського мистецтва виставку в Центрі сучасного мистецтва замок Уяздовський, «Степи Європи», куратором якої був Юрій Онух. Там Сагайдаковський теж працював зі стінами, але тоді, в той час, ці стіни були замальовані соком фруктів і розведеним цукром. Тобто це не були в нашому розумінні мурали,
картини на стінах. Зараз ми маємо дещо інший варіант. В принципі, замальовка стіни залишилась такою самою технологічно шваброю, але всі ці написи і зображення саме тут, в просторі, спеціально для цього простору підготовані. Він їх там якось виміряв, компонував і приїхав з такими гарними листочками, де це все було намальовано, і тут переніс вже на стіни. Йому допомагала дуже велика команда наших співробітників. Максим Горбацький, Сергій Діптан і всі решта. Звісно, для того, щоб все це зробити швидко, нам довелось відсканувати ці його ескізи, зробити з них файли і взяти проектор і таким чином перевести зображення на стіну. Це полегшило фізичну працю художника, саме ці розмітки, композиційно зображення розмістити на стіні. І тексти він писав широким флейцом, вже без технічного супроводу, як воно лягає на стіну. Використання цього жовтого, сонячного жовтого, як його називає Андрій Сагайдаковський, і покриття широким мазком шваброю, яку він застосовує, не новий в його практиці. Це ще почалось в 92-му році. Саме жовті стіни були на виставці номер 1, яка пройшла в лабораторії Центру сучасного мистецтва замок Уяздовський. Вперше він застосував саме ці прийоми в цій своїй роботі, але це була інсталяція. На цьому жовтому фоні були розміщені ксерокопії з книжки, яку купили тоді вони в Варшаві з Андрієм Бояровим, «Анатомія». Якесь дуже таке дороге видання було, дуже гарне, з шикарною поліграфією. На той час вони дивились на цю книжку і практично плакали, тому що це щось було надзвичайне на ті часи. І в замку Уяздовському Марек Гостєвський, який був тоді куратором виставки, він відксерив цю анатомію, і Сагайдаковський зробив ще інсталяцію по цій жовтій стіні цими ксерокопіями з книжки «Анатомія». Сагайдаковський художник, який збирає якісь вдалі речі, вдалі свої знахідки під час всіх своїх проєктів впродовж життя. І потім їх використовує, наприклад, в такому просторі, як цей. Хоча це, мабуть, єдиний простір, який надавався на такі експерименти. І це і для нас було великим експериментом, що ж вийде насправді в кінці. Тому що все це народжувалось тут і зараз. Роботи переходили з одного залу в інший. Тобто це народжувалось тут, і воно тут тільки може жити. В іншому просторі це неможливо, і не тільки тому, що інший простір має зовсім інші параметри. Це просто Сагайдаковський якось так знає точно, він щитує цю ауру місця, прив'язується до стін, до цього духу. Йому постійно заважали колони, він не знав, що з ними робити, як вписати, який кут зору, як глядач рухається, як впливати на нього, тому що вплив на глядача теж дуже важливий для художника, особливо такого, як Сагайдаковський. Тому що він завжди шукає ці речі, як я вже казала, він насолоджується тим впливом, який він може на глядача. Але він так само, коли ми говорили про те, що його роботи не можуть жити в майстерні, це так само, тому що вони так само впливають і на нього. Художник теж є глядачем для своїх робіт. І є багато художників, які просто знищують роботи спеціально. Взагалі, з самого початку ідея була розмістити спортивні снаряди по цілому арсеналу. І першою, наскільки я пам'ятаю, була ідея якоїсь такої бігової дорожки,
на всю цю анфіладну лінію. Потім була ідея розмістити перешкоди, але якось ми вирішили, що це занадто. Ми вибрали такі найбільш, разом з автором вибирали найбільш такі об'ємні об'єкти, які самі по собі досить візуально цікаві, з патиною часу, від яких можуть падати дуже гарні тіні. Все це зібрано тепер в одному залі. Але, як бачите, всі стіни тут жовтого кольору. І це означає, що тепер картина переходить всередину залу, переходить в простір. І глядач, коли вже доходить до цього залу, він вже тепер мав би розуміти, що він теж залучений в цю гру. І недаремно тут є деякі речі, як там кільця чи боксерська груша, в яку, в принципі, можна вдарити. Але мені здається, що це ще таке питання, що глядач не зовсім готовий до цього інтерактиву. Виникає ще таке питання, наскільки в цьому залі він може взагалі торкатися цих речей, цих предметів. Адже ми знаємо, що любий об'єкт, перенесений в простір галереї, в простір музею, він автоматично стає твором мистецтва. І це питання, наскільки, знову ж таки, культура, фізкультура, культура в цілому, наскільки всі ці предмети це мистецтво, чи це вжиткові об'єкти, якими ми можемо користуватися. Ми зустрілися з Андрієм в майстерні, і нам потрібно було точно знати, скільки яких предметів буде в нас в експозиції. Звісно, це були канат, козли, ворота, боксерська груша. Ми їх, в принципі, так в голові вже порозставляли, але все одно це ще був не той, це був ескіз лише, це ще не така була історія, яка робилась тут, саме в цьому просторі. В цій інсталяції він застосував всі предмети, про які ми говорили на початку. Ми насправді довго обговорювали, як вони мають виглядати. Тобто ця патина часу, історія, можливо, самих предметів. Тобто це речі, які, в принципі, могли бути викинуті на смітник і там знайдені, і потім принесені сюди. Я знаю, що наші підрядники щось підшивали навіть для того, щоб воно трималося купи. Це ростові фігури, які лежать на підлогах. Вони дуже старі, але вони фантастично виглядають і дуже сподобались Сагайдаковському. Бо я йому показувала фотографії вже потім, коли нам наші підрядники пропонували на вибір якісь предмети. Автор теж в цьому брав участь в цьому процесі. Тут все декорації, не тільки ці предмети. В принципі, глядач теж є частиною цих декорацій. Те, що вони розміщені так в кожному залі, якась є історія, яка пов'язана з цим терміном, це, мабуть, ближче до, не знаю, середньовічного театру, коли відбувалася вистава, і всі декорації були одночасно представлені в одному місці. Всі декорації відразу стояли на своїх місцях, і глядач, переміщаючись, він начебто змінював ці сцени сам. Для Сагайдаковського, мені здається, декорації – це взагалі вся реальність, яка оточує людину. Тобто, звісно, кожна людина вибирає для себе, що вона робить сьогодні, що вона буде робити завтра, наскільки для неї важливе майбутнє, наскільки вона хоче жити сьогоднішнім днем. І знову ж таки ці пріоритети в житті. Сагайдаковський їх, мені здається, розглядає як такі собі декорації.
Тема спортзалу, взагалі бажання зробити десь великий спортзал вже якось виникало в творчості Сагайдаковського. Його думки десь крутились навколо цієї теми. І одним з перших таких проявів це була інсталяція в Підгорецькому замку на симпозіумі Деново на початку 2000-х років. Коли ми це все розвісили, виставили, зрозуміли, де буде світло, тому що світло для цієї роботи, для цієї інсталяції взагалі дуже важливо, не тільки в цьому залі, тому що тут працюють ще тіні. Всі ми знаємо про важливість тіні в мистецтві. Але коли ми все розставили, виявилося, що найулюбленіша, така найближча до серця художника виявилася оця лавочка, яка стоїть так під стіною, начебто дуже нещасна на вигляд. Для цієї лавочки він не шукав місця, він якось зразу її поставив там під стінкою, подивився, як падає тінь, зафіксував цей образ в себе і потім приходив і милувався тим, як гарно вона виглядає в цьому просторі. Це дуже специфічний зал мистецького арсеналу. Він вузький, довгий, і тут немає додаткових стін, на яких можна розміщувати роботи. Наша історична цегла – це частина нашої пам'ятки, і ми не можемо її рухати. Ми не можемо в неї забивати цвяхи або щось таке інше. Це, до речі, дуже цікава цегла. Вона називається порцелянова, і взагалі весь арсенал з цієї порцелянової місцевої цегли побудований. Вона сама по собі дуже світлоносна, тому має таку назву. Коли я розповідала Андрію Сагайдаковському про особливості цього залу, що тут неможливо зробити фантастично ідеальне освітлення, що він вузький, Андрій якось захопився, сказав, що це так цікаво, і каже, давай його ще більше звузимо. І для цього ми побудували дві стіни, одна напроти одної, які стали, в принципі, теж монументальними картинами. Це зображення вже зустрічалося в творчості Сагайдаковського. Він використовував його раніше в своїх станкових роботах. І це, знову ж таки, з тої палітри знайдених речей, які переходять з одного проєкту в інший і є частиною його методу. В планах художника також, що після того, як кожен відвідувач буде бити по цій стіні м'ячем, цей сірий колір перетвориться, цей сірий колір буде мати таку оксамитову поверхню і не буде таким цілісним, як в інших залах. Зараз ми знаходимося в залі Піжмурки. Художник для цього залу використав дзеркала. Ці дзеркала висять так, як мали б висіти картини. Такий принцип, до речі, називається килимковим. Це класичний принцип. Картини розміщуються в декілька рядів, тут і в 2, і в 3 ряди. І верхні картини, вони трошки так повішені під нахилом, для того, щоб глядач, звісно, міг побачити, що на них зображено. Це, звісно, не справжні дзеркала, тому що справжні скляні дзеркала, вони дуже багато важать, тяжкі і скляні, і небезпечні, тому ми такі матеріали в такій кількості в цьому просторі не можемо використовувати. Такі самі дзеркала використовуються в залі для тренування атлетів, гімнастів, танцюристів, для того, щоб контролювати рухи, дивитись, наскільки вони красиві, гармонійні. В принципі, тут теж можна про це говорити, тому що глядач, коли рухається, він звертає увагу на себе, на своє відображення в дзеркалі. Він якось інакше починає реагувати. І, можливо, і для цього Сагайдаковський замазав поверхні
жиром. Ми разом з автором експериментували, який саме жир підійшов би для цього проєкту, тому що він іноді використовує смалець, і іноді навіть мед, масло, маргарин. І в цьому проєкті він вирішив використати маргарин, оскільки він витримує вищі температури і з часом починає жовтіти, і ми знову побачимо цей наш вже улюблений жовтий колір на сірому тлі. І в фіналі ми знову зустрічаємось з хлопчиком на жовтому фоні з зеленою квіткою в зубах. Він розміщений по центру залу діалоги. Він тримає і весь зал, і знову ж таки, я вже повторюсь, цю енфіладну лінію. Чи це фінал насправді експозиції, чи лише початок? Тому що коли глядач рухається в інший бік, він бачить зовсім інші речі, ті, на які не звертав уваги до сих пір. Тому запрошую вас на виставку, приходьте в мистецький арсенал, інтерпретуйте по-своєму, дивіться, захоплюйтесь, насолоджуйтесь, приходьте частіше. Ви побачите дуже багато таких речей, про які треба буде подумати і переосмислити. Можливо, це змінить ваше відношення до мистецтва, до життя в цілому.